В ООН попередили країни Карпатського регіону про серйозні загрози через вирубку лісів. Про це заявила виконавчий директор програми з питань довкілля Інгер Андерсон. З цього приводу вона мала зустріч з представниками України та інших гірських держав-сусідів. Ліси Карпат та їхня унікальна екосистема зникають із загрозливою швидкістю, зазначили в ООН. Саме через масову вирубку трапляються руйнівні повені і суттєво змінюється клімат, застерегли в ООН. І закликали активніше протидіяти знищенню природи у Карпатах.